Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події вівторка дивіться далі випуску. Ціна подекуди підскочить аж до 14 гривень. У Дніпрі затвердили рішення про подорожчання проїзду. Тільки-но його опублікують, розкривайте гаманці. Сучасна, затишна і з телемедичним комплексом. У Богданівці на Павлоградщині звели амбулаторію сімейної медицини. За собачі міни на газонах штраф. Однак, чи мотивує його розмір прибирати за своїми улюбленцями? Вже 7 спортсменів Дніпропетровщини здобули олімпійські ліцензії. Серед тих, хто поїде на змагання до Токіо – бадмінтоністка Марія Улітіна. Опускають завісу та прощаються з глядачами. Театри Дніпра готуються до закриття театрального сезону. Про це та інше більш детально. Щонайменше по 10 гривень. Стільки дніпряни вже незабаром платитимуть за проїзд у маршрутках. Таке рішення затвердив виконком Дніпровської міськради. Відповідний документ оприлюднили на сайті. Планується, що на соціально важливих маршрутах ціна становитиме 6,50. На усіх інших доведеться віддавати десятку. А ось вартість у 77-му та 141-му автобусах може підскочити до 13 гривень. Найдорожчою може стати 90-та маршрутка. Там за проїзд ймовірно, сплачуватимуть 14 гривень. Рішення набере чинності, коли його опублікують у ЗМІ. Понад 60% перевізників Дніпропетровщини їздять із порушеннями. Такі результати перевірок, які вже тиждень проводять фахівці Укртрансбезпеки. Рейди – частина місячника «Автобус-2021», мобільні бригади, у складі яких інспектори Укртрансбезпеки та поліціянти інспектують, як водії автобусів та маршруток дотримуються правил перевезення пасажирів. У них перевіряють документи, наявність аптечок та засобів безпеки. Перевізників, які нехтують правилами, карають. На усунення недоліків – 10 днів. Розмір штрафу – від 340 до 1700 гривень. З 1 січня по сьогоднішній день ми маємо цифру перевірених – це 1837 транспортних засобів, а з них складено 872 акти про порушення. А якщо порівнювати це з періодом, з аналогічним періодом 2020 року, то тут ми маємо збільшення кількості перевірених транспортних засобів на 81%, збільшення кількості зафіксованих порушень транспортного законодавства на 46%. Якщо в регулярних перевезень пасажирів це є квиток з страховим полісом, то у нерегулярні пасажирські перевезення, які зараз активізувалися на моря і перевозка дітей до таборів, там робиться окремо страховка. Кожен пасажир повинен бути застрахований, обов'язкове особисте страхування від нещасних випадків на транспорті на суму не менше, не більше, як на 102 тисячі. І це такий основний документ в безпеці, так будемо вважати, для пасажирів. Сучасна, затишна та світла. У Богданівці на Павлоградщині звели амбулаторію сімейної медицини. У селі є медзаклад, проте його розташування не дуже зручне для багатьох жителів. Аби отримати консультацію в лікаря, їм доводиться їхати маршруткою в центр Павлограда. Нова амбулаторія задовольнить потреби у медичних послугах не лише богданівців, але й жителів усієї громади. Сучасна і практично готова прийняти перших пацієнтів. У Богданівці на Павлоградщині звели з нуля амбулаторію сімейної медицини. Місцеві кажуть, у них в центрі є амбулаторія, але село дуже розтягнуте і багатьом жителям далеко туди добиратися. Нині люди радіють, говорять, сучасний медичний заклад буде поряд з їхніми домівками. Ми зараз нетерпінням чекаємо відкриття цього приміщення, цієї нової амбулаторії. Це буде дуже нам зручно. Не треба добиратися маршрутками. Можна пішки підійти в будь-яку хвилину, та це буде день чи ніч, ми можемо звернутися до нашого сімейного лікаря. В амбулаторії будуть кабінет щеплення, оглядові та маніпуляційні, а ще телемедичний комплекс. Сімейний лікар зможе в онлайн-режимі консультуватися з фахівцями районної чи обласної лікарень. Новітні обладнання закупили обласним і місцевим коштом. У нас є стара амбулаторія, там приміщення малі, для того, щоб надати більш якісні послуги, щоб можна було розгрузити існуючі площі.
Я говорю, ми ось звернулися, щоб нам вибудували таку гарну амбулаторію. Приміщення амбулаторії утеплили, провели сучасні комунікації, встановили протипожежну та охоронну сигналізації. Для відвідувачів з інвалідністю облаштували пандуси та окремий санвузол. Залишилося встановити медичне устаткування і впорядкувати подвір'я. Залишилося розставити лише меблі та обладнання. Це нова програма президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», розвиток медичної інфраструктури у всіх куточках нашого регіону і по всій території України. В медзакладі місцеві мешканці можуть отримати повний спектр медичних послуг, а також є комфортні умови для проживання сімейного лікаря. Житло для медика облаштували в окремому крилі будівлі. У ньому дві спальні, кухня-вітальня, санвузол і гардеробна. Пацієнтами лікаря зможуть стати не лише богданівці, але й мешканці усієї громади. Це майже 10 тисяч жителів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Бліда поганка забрала життя дитини. В обласній дитячій лікарні у Дніпрі від отруєння грибами помер 9-річний хлопчик. Лікарі кажуть, родина хлопця щороку ходила на тихе полювання в одне й те ж місце. Але цього разу все закінчилося трагічно. Симптоми отруєння з'явилися у всіх членів родини, які їли гриби. Втім, потерпілі довго займалися самолікуванням і втратили дорогоцінний час. 17 числа этого месяца поступал ребенок, который употреблял грибы дикорастущие, которые были собраны там родственниками. И он поступил уже на 4-й сутки заболевания. То есть это стадия, когда изменения в организме, в печени, они необратимы. Отравление именно бледная поганка, это самый тяжелый вид отравления, он характеризуется достаточно длительным латентным периодом, то есть скрытым. От момента употребления грибов до начала первичных проявлений может быть пройти от 6 часов до 2 суток. А життя ще одного хлопчика сьогодні забрала вода. У Андріївці Синельниківського району потонув 10-річний хлопчик, який шукав свої капці. Дитина зникла по обіді біля річки Гайчур. Попередньо відомо, загиблий був на місці трагедії без батьків і шукав своє взуття, яке віднесло течією. Пірнув за ним і вже не виплив. Місце трагедії обстежили рятувальники, які через 2 години і знайшли тіло малого. Майже 300 нових випадків COVID-19 зафіксували за останню добу в Україні. Одужали понад 800 людей. Такі цифри наводять у Мінохорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Києві, Запорізькій, Чернігівській, Миколаївській та Чернівецькій областях. На Дніпропетровщині за минулу добу подолали коронавірус 72 мешканці, а захворіли 14. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених в обласному центрі. Наразі в медзакладах Дніпра лікарюють від корони майже 100 людей, з них 1 дитину. Всього підтверджено по місту випадків 57 722. З них за минулий тиждень додалось 134 нових випадки. Одужало 55 193. Саме за минулий тиждень 341 випадок. На амбулаторному лікуванні зараз перебувають 2437 осіб. На сьогодні в місті отримали щеплення 60 440 осіб. За минулий тиждень 8358 осіб. Імунізують від корони 3-й тиждень поспіль. На Дніпропетровщині у розпалі вакцинація працівників закладів освіти. Це співробітники вишів та коледжів, вихователі дитсадків, викладачі шкіл. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Щеплення американсько-німецьким препаратом Comirnaty Pfizer роблять 36 мобільних бригад. Другу дозу препарату введуть через 21 день. Загалом в області вже вакцинували майже 165 тисяч мешканців. З них 22 тисячі – освітян. Ми – учебне заведення солідне, контингент дуже солідний. Діти несовершеннолітні і совершеннолітні. Тому, щоб якось уберечь свій контингент, ми, як преподавательський состав,
обязаны это сделать, чтобы родители были спокойны за своих детей. Враховуючи, що в літній період у них іде відпустка, тому ми робимо все можливе для того, щоб ці люди змогли і спокійно піти в відпустку, і були захищені, тому що далі вже вони прийдуть майже перед 1 вересня. І потрібно вже вступати в освітній процес, а так ці люди будуть захищені від коронавірусної хвороби. Яхтсмени та медики під одними вітрилами. У Дніпрі до Дня медичного працівника організували регату «Кубок Гіппократа». До неї долучилися представники різних яхт-клубів міста. На воду вийшли 23 судна, які взяли на борт 60 лікарів і 50 яхтсменів. Такі перегони відбулися вперше. Усе заради того, кажуть організатори, щоб створити медикам незабутнє свято. За вітрильними маневрами в акваторії Дніпра спостерігала і Юлія Демченко. Перед початком регати лікарка-акушерка Марина та її подруга і колега-терапевтка Оксана приміряють рятувальні жилети. Кроме того, що я доктор, я яхтенний капітан, і ми з моїми друзями, з докторами часто дуже виходимо на яхтенні прогулки. На власному судні «Кім» жінки подолали під вітрилами не одну милю Дніпром. Ходили і у закордонні подорожі. Разом взяли участь і у святковій регаті на День медика. Це ж просто величезна особливість. В будь-якій трудній ситуації сподіватися на те, що ти вийдеш побідителем. Тому яхта, я думаю, не виключення. Організатори регати «Кубок Гіппократа» кажуть, у першу чергу хотіли створити свято для лікарів. До цієї ініціативи долучилися представники усіх яхт-клубів Дніпра. Кожне судно взяло на борт по кілька медиків, усі з різних медичних закладів міста. Профілі у нас абсолютно різні. Тобто сьогодні, якщо зібрати всіх, так сказати, присутствуючих тут, то по ітогу вечора ми можемо зробити отличний госпіталь. Однак, попри те, що регату присвятили Дню медика, спортивні пристрасті на воді це не втамувало. Загалом було 6 залікових груп і у кожній визначали переможців. У нас сьогодні яхти від 6 до 12 метрів. І чим більше яхта, тим більше потрібно екіпажу, тим більше складно їм змагатися, тому що більша площа вітрил. Боротьба боротьбою, однак безпека та гарний настрій усіх учасників регати були у пріоритеті. А отже, нагороди дісталися тим, хто зміг впоратися з яхтою, насолодитися краєвидами і не зменшувати при цьому ані швидкість судна, ані кількість позитивних емоцій. Яхта, що показала найбільшу швидкість, отримала Кубок Гіппократа. У 2022-му він перейде наступному переможцю. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». 22 червня в Україні – День скорботи і пам'яті. Українці згадують мільйони співвітчизників, які загинули у Другій світовій. Історики кажуть, наша країна понесла найбільші втрати, за різними даними. Війна забрала життя від 8 до 10 мільйонів людей. Сьогодні по всій країні пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання, а до монументів загиблим воїнам лягли квіти. У Дніпрі пам'ятна церемонія пройшла поблизу пам'ятника слави, куди прийшли дніпряни, представники обласної та міської влади. Участь у заході взяла і делегація Республіки В'єтнам. Я приїхав сюди і влазив у святий, чтобы вспоминать героїзм і героїзм народу. Історія – це історія. Ми не можемо змінити історію. Ми можемо тільки учитися истории. Отец остался без ноги под Ленинградом. Я просто не знаю, что рассказывать. Но потом жил калекой всю жизнь. Мама была угнана в Германию 18 лет. Потом жила все время с этим. Два дяди вообще неизвестно где. Дед, герой Советского Союза, форсировал Днепр в районе Корсунь-Шевченцевской операции. Это. Выжил. Я жила потом на его улице холода. Что для меня значит эта дата? Дата начала войны, войны, закончившейся победой, но войны, которая, на самом деле хотелось бы, чтобы она не началась. Несмотря на итог войны, которая унесла миллионы жизней украинцев, это дата, которой вообще в принципе не должно было бы быть в истории. Если мы начнем забывать об этих датах, то они начнут повторяться.
14 вибухонебезпечних предметів на присадибній ділянці. 22 червня до служби порятунку зателефонував мешканець Кривого Рогу і повідомив, що під час земляних робіт він знайшов снаряд. Рятувальники, які приїхали на місце події, знайшли 14 гранат часів Другої світової війни. Їх вже знешкодили. Завтра надзвичайники продовжать досліджувати зазначену ділянку. Перевірять, чи немає небезпечних знахідок ще й під фундаментом будинку. Майже 3-місячні норми опадів випало в області з початку червня. За весь період гідрометеорологічних спостережень, кажуть, у регіональному гідрометцентрі подібних показників не фіксували. Окрім того, середньодобова температура у Дніпрі минулого тижня була на 1-2 градуси вище за норму. Короткочасні дощі та грози синоптики прогнозують і наступного тижня. Вдень у різних районах Дніпропетровщини позначки термометра коливатимуться від 29 до 34 градусів, а ввечері від 18 до 23. На наступному тижні, в зв'язку з тим, що Дніпропетровщина буде знаходитися в нестійкій повітряній масі субтропічного походження, будуть високі температури. Разом з тим, в зв'язку з проходженням атмосферних фронтів, будуть теж майже кожен день невеликі короткочасні дощі з грозами, але це вже не ті дощі, які на минулому тижні. Собачі міни. У Дніпрі на газонах на дитмайданчиках можна наткнутися на екскременти домашніх улюбленців. У Європі за неприбрані фекалії чотирилапих – господарям штраф до 500 євро. В Україні покарання не таке суворе. Все, що загрожує власнику вухатого – десь сотня гривень. Чи мотивує це дніпрян прибирати за своїми улюбленцями? У пікантній проблемі розбиралися журналісти «Відкритого». Дніпрянин Віталій щодня вигулює свого улюбленця йоркширського тер'єра Віллі у парку поруч з будинком. Чоловік каже, перш ніж вийти з дому, перевіряє, чи взяв пакет. У нього прибирає за 4 лапи. Я вважаю, що в першу чергу це виховання хазяїна животного. Я так розумію, що дуже багато людей у нас як в житті, так і з собаками не виховані. Їм плювати, вони точно так же бросають бочки, бумажки, упаковки. І то ж саме це. Неужели это тяжело вот, взять пакет? Он стоит 12 гривен рулон, это же много. Купил, убрал, все. Чоловік каже, прибирати за собакою не складно, то справа звички. Аби пакетики завжди були під рукою, Віталій придбав спеціальний бокс, який кріпиться до собачого повідка. Спеціальний бокс, в який можна ложити либо їду для собаки какую-то, либо вот такой вот рулон. Для того, щоб вибирати. Проте такі свідомі не всі собачники, акцентують експерти. І додають, собачі екскременти не лише псують естетику міста, а й таять реальну загрозу. Фекалії улюбленців – переносники гельмінтів та збудників інфекційних захворювань. До того ж, вони опалюють ґрунт. Від цього гинуть зелені насадження. Коли йде собака, да, зробила свої діла, а как бы, хазяїв не убрав. Ну, це неправильно, тому що це парк общого. Как сказать, пользование. Это вообще неприятно никому. А что там трудно? Не очень. Я пакетик собрала, убрала, вон мусорку выкинула. Если каждый убирать не будет, то у нас что будет здесь? По колено в этом говне ходить? Неприятно. Моешь свои туфли, а там остатки собак. Звісно, неприємно, і запах, і заносиш в кімнату. Правоохоронці кажуть, окремої статті, яка б передбачала покарання за це, в українському законодавстві немає. Поліція може лише накласти на безвідповідального господаря штраф за вигул тварини у неналежному місці. Проте сума покарання не суттєва – від 51 гривні до 85. Перед тим, як подзвонити на 102, обов'язково зафіксуйте. Зараз у кожної людини є телефон з відеокамерою. Після того, як ви зняли людину на відео там, зі собакою, обов'язково треба викликати поліцію, бо ви саме фіксуєте адмінправопорушення. Щоб на момент, коли приїхали поліцейські, людина не сказала, що це взагалі тут було, це не моєї собаки. Заради чистих вулиць Дніпра з 2020 року комунальне підприємство «Зооконтроль» безкоштовно роздає власникам собак біопакети. Набір на місяць. Всім животним, у яких є муніципальний жетон, тобто животне зареєстровано, КП «Зооконтроль» з минулого року почав видавати місячний набор безплатно, місячний набор пакетів для прибирання за екскрементами.
не екологічне, чисте, біорозлагаємо. У наборі 60 пакетів. Щоб їх отримати, треба приїхати до комунального підприємства за адресою Березинська, 60, і назвати номер жетона собаки. Якщо такого набору бракує або вам далеко за ним їхати, пакети можна придбати в будь-якому зоомагазині міста. Марія Требушенко, Роман Івашина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі готуються до закриття театрального сезону. Актори прощаються з улюбленими ролями та сценою, аби восени з новими силами вражати своїх шанувальників. Проте в театралів ще є шанс заскочити в останній вагон та переглянути фінальні вистави цього сезону. Що театральні трупи підготували своїм глядачам на десерт, знає наша Дар'я Пшенична. Концерти, комедії та мюзикли. Чим тільки не дивували своїх глядачів театри Дніпра цього сезону. Дніпропетровський драмікон підкорював шанувальників великою кількістю прем'єр, презентувавши низку різножанрових постановок. Навіть незважаючи на те, що нету сил, з'являються сили від того, що воно затягує, цей інтерес затягує. І включається щось, я не знаю, 10-25 дихання, тому що це цікаво, це хочеться зробити, це нові краски, це щось придумуєш, і воно не дає спати. Ночами, і воно постійно тебе підталкує до чого-то. Свій внесок у більшість вистав зробив і ось цей творчий сімейний дует. Вони крокують театральною стежкою вже чверть століття. Саме це допомагає Анастасії та Олександру з легкістю співпрацювати на сцені. Незабаром подружжя зіграє головні ролі у фінальному акорді цього сезону – комедії «Дружина на біс». Закривати сезон ми будемо ще одною прем'єрою. Вот, это такая жизненная история отношений, вот, семейных отношений. Все это с юмором преподнесено. Вот, и вот здесь мы играем уже мужа и жену. Театр Шевченка презентував глядачам веселі комедії і яскраві мюзикли. У червні показали «Майську ніч», «Скрипаль на даху», «Піросмані». А на завершення 103-го сезону трупа готує виставку, ярмарку і театралізований концерт. Вишенькою на десерті стане прем'єра сучасної комедії «Ніч амурних стрибунців». Люди з театру казали, та це ж, мабуть, про зради в сім'ї. Насправді ні. Це про сім'ю, про сімейні цінності. Тут є натяки на зраду, але такими засобами комедії ми намагаємося подивитися на цю справу, як воно буває, чому люди починають жити не тільки в сім'єю, а ще й заводити собі романи на стороні. Насиченим, хоч і напруженим, був цей театральний сезон і для театру, опери та балету. І хоча через карантин зали можна було наповнювати лише наполовину, майже на всіх виставах був аншлаг. Дивували театрали не тільки музичними казками, симфонічними шоу, операми та балетом, але й своїми костюмами та декораціями. На завершення сезону підготували незабутній концерт-шоу «Ніч в опері». Репертуар в Дніпроопері становиться більш насиченим, більш класичним, более сценически профессиональным, то мы делаем большой задел уже на новый сезон. Першим закриє сезон театр Шевченка 27 червня. 30-го опустить завісу оперний і останнім фінішує драміком 5 липня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». «23 липня у Токіо розпочнуться Олімпійські ігри 2020. Головна спортивна подія – чотириріччя. На ці змагання вже відібрали 7 спортсменів Дніпропетровщини. Серед них і бадмінтоністка Марія Улітіна. Перша ракетка України поїде на свою вже другу Олімпіаду. Як Марія отримала олімпійську ліцензію та як готується до турніру, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. Бадмінтоністка Марія Улітіна – одна із спортсменок Дніпропетровщини, яка здобула олімпійську путівку до Токіо. Дівчина зізнається, коли отримала ліцензію, полегшено зітхнула. В першу чергу, все-таки, мабуть, облегчення, що все-таки це вийшло. Це було дуже непросто в зв'язку з карантином, з усіма цими обмеженнями.
Спочатку облегчення, потім радість, звісно. Рішення про отримання ліцензії оголосила Світова федерація бадмінтону. Тренер Марії Владислав Друщенко розповідає, не безпідставно сподівався на позитивний результат. Я предполагал, потому что есть свои там причины, есть дополнительные места, есть кто-то отказывается. Единственное, что я думал, это где-то будет со второй, с третьей волны. Но получилось так, что уже в первой волне Маша попала и будет сейчас готовиться к Олимпийским играм. Для Марії це вже буде друга Олімпіада в її спортивній кар'єрі. На минулій Олімпіаді у Ріо вона дійшла до 1/8 фіналу. За цей час спортсменка набула необхідного досвіду виступів на високому рівні. Втім, і відмічає, Олімпіада у Токіо буде сильно відрізнятися від інших змагань. Коронавірус все ж змінив мір, все-таки. У нас була у всіх ігроків дуже мало ігрової практики. И все-таки это будут какие-то ограничения по передвижению и какие-то особенные протоколы поведения, поэтому все будет абсолютно по-другому, чем было в прошлый раз. Наразі спортсменка тренується двічі на день. За півтора місяця до олімпійського старту треба попрацювати над швидкістю. Сейчас уже надо поднимать скорость, чтобы спортсмен работал на высокой скорости, на той, которая будет там на Олимпийских играх, и на этой скорости умел принимать тактические решения, умел передвигаться по площадке. То есть сейчас уже в основном остается заключительный этап подготовки. Днями Марія Улітіна поїде до Іспанії на контрольний турнір напередодні Олімпіади. На початку липня у неї домашній тренувальний збір, а 18 липня спортсменка вирушить до Токіо. Змагання з бадмінтону там триватимуть з 24 липня до 2 серпня. Крім Улітіної, на змагання до Токіо поїдуть фехтувальник Богдан Нікішин, плавець Денис Кесіль, легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова та Михайло Кохан. Однак це не остаточний список. Уточнений перелік кандидатів оголосять на початку липня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Стало відомо, що на Олімпіаду в Токіо поїде ще один наш земляк – дніпровський легкоатлет Микита Нестеренко. Путівку на змагання спортсмен здобув на четвертому етапі Кубка України в Луцьку, виконавши олімпійський норматив з метання диска. Результат легкоатлета – майже 66,5 метрів. І поки що це всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.